треба ж якось допомагати. А як найкраще допомогти воякам? Це треба кошти мати, щоб купити щось таке необхідне, без чого вони вкрай не можуть обійтись. І ми то робимо. Використовуємо кожну мить, кожен шанс, щоб нашим солдатам було трошечки легше в цьому житті. І допомагаємо народу українському, дух піднімаємо, щоб ви ще зрозуміли і переконали самі себе, що ми ще живі. Не можна повторити жоден прожитий день. І якщо ви його прожили хоча б раз, посміхнулися, це вже перемога. Це вже наша маленька перемога. Гарний настрій ще нікому не пошкодив. А лісопедний батальйон створений саме для того, щоб дарувати Україні позитив. Щоб нагадати всі. Але вони з гумором, тож... Зібрались бабоньки в неділю на зорі. Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчать руські упирі. Ой, баби, бабоньки, в нас доля непроста, бо вже палають наші села і міста. Ти ще, ти знаєш, Путін нашу людь, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть. Горло зубами та й перегризуть, ти захопити нас, собака, і не мрій. Твої солдати вже пішли на берегні, бачимо скалів, підете в напрямку минського корабля, а від Курилів і до самого Кремля. Ти ще пізнаєш бункер нашу людь, бо наші баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть. Горло зубами та й перегризуть. Ти ще пізнаєш бункер нашу людь, бо наші баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть.